Для мене місто моєї мрії було і залишається місто Львів, оскільки мрії формуються, напевно, в дитинстві, в юності. Я тут пройшли найкращі дні мого життя, найкращі роки мого життя. Тут я познайомився зі своєю дружиною. Тут, коли навчалися в університеті, напевно, були дійсно найтепліші взаємини, найкращі часи наші. Ну а щодо того, яким має бути місто мрії, то, напевно, воно повинно бути таким, як є центр міста Львова, охайним, гарним. Напевно, він повинен бути і сучасний, і комфортний для молоді, для того, щоб молодь мала можливість проводити тут свій вільний час. Напевно, повинен бути теплим і затишним для пенсіонерів, оскільки вони також є частиною і красою цього міста. Ну, а що стосується нових сучасних районів, то вони повинні бути комфортними для життя, повинні мати всю необхідну інфраструктуру. І якщо поєднати старовину, так би мовити, нашу молодість із тим, що необхідно для наших дітей і наших внуків, то таке поєднання, баланс цього поєднання і буде ідеальним містом в моєму розумінні.